50 хвилин тривала 42-га сесія Мукачівської міської ради. А це і виконання гімнів України та Мукачева, нагородження матері героїні, вшанування хвилиною мовчання пам'яті почесного громадянина міста графині Шенборн і 27 питань порядку денного, більшість яких було розглянуто на профільних комісіях. Пройшла депутатську комісію з позитивним висновком до затвердження на сесії міської ради. Прошу підтримати. Даний проєкт рішення було розглянуто профільною депутатською комісією. Рекомендація винести на розгляд і затвердження сесії. Прошу підтримати. Дане питання обговорено на профільній депутатській комісії з рекомендаціями затвердити на сесії міської ради. Прошу підтримати даний проєкт рішення. Це питання обговорилося на профільній комісії і запропоновано для вашого прийняття. Прошу підтримати. Дякую за питання, зауваження, пропозиції. За 30 проти утрималися, немає. Рішення. Жодних питань у депутатів не виникло, а мукачівцям для ознайомлення з рішеннями доведеться зайти на сайт Мукачівської міської ради. Проте деякі пункти порядку денного таки озвучили. Зокрема, ставки податків на території міста на 2019 рік. Ставку транспортного податку у розмірі 25 тисяч гривень за кожен легковий автомобіль, з року випуску якого минуло не більше 5 років, включно, та середньоринкова вартість якого становить понад 375 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового звітного року. Уточніть, будь ласка, яка це вартість автомобіля має бути? Це має бути десь 1,564,875 гривень. З 1 січня 2019 року ставка туристичного збору складатиме 1% до бази справляння збору, тобто до вартості усього періоду проживання та ночівлі за мінусом податку на додану вартість. Розмір ставок єдиного податку для фізичних осіб на території міста Мукачево. Для першої групи платників єдиного податку у розмірі 10% від розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на 1 січня податкового звітного року. Для другої групи платників єдиного податку 20% від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового звітного року. А от від сплати податку за господарські присадибні будівлі, сараї, літні кухні, майстерні, погреби, котельні тощо мукачівців депутати звільнили. Ставки податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки на території міста Мукачева. Для об'єктів житлової нерухомості 0,1% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року за 1 квадратний метр бази оподаткування. Для об'єктів нежитлової нерухомості 0,25% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року за 1 квадратний метр бази оподаткування. Казино ігорні будинки 1,5% розмір мінімальної заробітної плати, встановлений законом на 1 січня звітного податкового року за 1 квадратний метр бази оподаткування. Понад 878 тисяч гривень за рахунок субвенції з державного бюджету компенсують сім'ям загиблих у АТО. Внесли інші зміни до бюджету Мукачева. Зменшити обсяги бюджетних призначень по програмі вдосконалення цивільного захисту міста Мукачева в сумі 600 тисяч гривень, а також зменшити бюджетне призначення по видаткам капітального характеру в сумі 2,7 млн. Вивільнені кошти перерозподілити та спрямувати на проведення поточного ремонту закладів культури та приміщень закладів освіти. Єдине питання, яке виникло у депутатів на сесії – роз'яснення щодо перекриття дороги на вулиці Великогірній для проведення ромського весілля. Вказано, що на цій вулиці Великогірній біля пів метра, може метр максимум, вулиці буде просто задіяно на стойки. Вся вулиця повинна була функціонувати в повному складі, частково, тобто перекрита. Ми, звичайно, дали дозвіл без всяких проблем. Люди почали звертатися, я приїхав на місце, і муніципальна міліція теж приїхала. Ми побачили, що була перекрита вся вулиця. І вони самовільно придумали об'їзд зробити палатки вже по боковій зоні. Було порушення правила надання дозволу. Я відмінив дозвіл своїм рішенням, яким надав їм це право перекривати, тому що воно було порушено. І написав запит у муніципальну міліцію, щоб вони прийняли міри. Для них написано припис і будуть оштрафовані. Нагадаємо, роми перекрили в'їзд на 4 дні. Посилалися на те, що у них є дозвіл міської ради.